Наш паровоз вперед летит. В Европе остановка. Гіпервітання всім трудящим людям нашої країни. Викорінюємо Homo Sovieticus разом в програмі «Новий час». В ефірі 10-хвилинка державної пропаганди. З вами Олександр Поповиченко. Вітаю, товариші! Офіційна хроніка. Володар почесної грамоти президента України і нагородного пістолета «Форд 1705». Почесний громадянин міста Червонограда, голова Верховної Ради України Андрій Володимирович Парубій виступив з заявою до українського народу. У документі сказано, останнім часом почастішали спроби нав'язування українським громадянам дострокових парламентських виборів. Чутки про незаконне припинення повноважень парламенту є брудними інсинуаціями агентів іноземних розвідок. Обстановка в країні стабільна, як ніколи. Не піддавайтеся на провокації, громадяни, сказано в заяві спікера парламенту. Днями Національна розвідка США поширила нову доповідь по Україні. У своєму прогнозі американські шпигуни лякають нас різними напастями, нестабільністю гривні, військовим загостренням і, найстрашніше, достроковими виборами. Але американці нам не указ. Ми самостійна держава. До речі, в самих Штатах вже не перший рік орудують російські інформаційні терористи. У наших інтересах оберігати наш суверенітет від будь-яких іноземних маніпуляцій. Нагадуємо, що будь-яка спроба повалення чинної влади є незаконною. На побутовому рівні жорстко припиняйте будь-які розмови про дострокові вибори. Негайно звертайтесь до органів державної безпеки. Можливо, ви маєте справу з провокаторами і російськими диверсантами. Чергові вибори до парламенту пройдуть вже в наступному році, коли народ зможе абсолютно законно переобрати представників правлячої партії на наступні 5 років. Не квапте події. Поспішиш – людей насмішиш. Політичне життя. Генеральний прокурор Юрій Луценко повідомив, що він готує зняття депутатської недоторканності з Юлії Тимошенко. Лідер парламентської фракції допомагала здійснювати незаконний перехід державного кордону міжнародному злочинцю Саакашвілі. Розгром злочинного синдикату Саакашвілі увінчався повною перемогою правоохоронних органів. Але затиєні пособники побіжного грузинського шахрая повинні відповісти за всією суворістю закону. Таким чином, Тимошенко можуть дуже скоро повернути назад до в'язниці. Єдиний шанс виправитися – публічно відмежуватися від злочинної банди Саакашвілі, а також надати суду своє повне, щире розкаяння. Не дамо злочинцям жодного шансу. Необхідно нещадно боротися з міжнародною мафією Саакашвілі, незважаючи на посади, звання і високі регалії. Закон однаков для всіх. Новини інфраструктури. Тривожна ситуація склалася на шляхах сполучення. Підприємство «Укрзалізниця» опублікувало фінансовий звіт за минулий рік. Цифри шокують. Найприбутковішим виявився потяг «Одеса-Москва». Він приніс найбільший доход – більш ніж 150 мільйонів гривень. На другому місці за прибутковістю – поїзд «Одеса-Москва». Він в два рази прибутковіший, ніж поїзд з тієї ж Одеси до Києва. А ось поїзд з Маріуполя до Львова, на жаль, найзбитковіший в країні. Весь цей кошмар нам не сниться. Просто дивно, чому потяги в Росію досі не заборонені. Весь світ обклав нашого ворога суворими санкціями, а ми до цих пір ганяємо туди повні вагони наших громадян. Це необхідно негайно припинити, дорогі товариші. Ніякої Москви і Санкт-Петербурга. Найприбутковішим напрямком залізниці повинен стати внутрішній туризм в Жмеринку, Черкаси, Вінницю і Житомир. Україна випереджає Ілона Маска.
Поки посередній заокеанський інженер, відомий вимагач, антихрист Ілон Маск транслює на весь світ свої невгамонні хвастощі, українські робітники на чолі з міністром інфраструктури почали реалізовувати транспортний проєкт майбутнього – «Гіперлуп». Про це днями в своєму Фейсбуці і на прес-конференції повідомив дипломований економіст, власник ордена святого рівноапостольного князя Володимира Великого, сім'янин і просто хороша людина, міністр інфраструктури Володимир Володимирович Омелян. Українським гіперпроєктом займеться Центр транспортних інновацій з тестовим майданчиком в славному роботящому місті Дніпрі. Українському швидкісному поїзду у вакуумній трубі вже придумали назву GIP-UA. Ведуться переговори з розкраденими українськими промисловими підприємствами – Новокаховським заводом електродвигунів і Южмашем, офшорною металургійною компанією «Інтерпайп» і українською кремнієвою долиною «Юніт Фекторі». Всі ці підприємства зіллються в єдиному пориві і створять нову сторінку в історії вітчизняного транспорту. Пройде небагато часу, і ми пересядемо в комфортні швидкісні капсули третього тисячоліття, в яких, так само як зараз в вагонах поїздів, привітні бабусі продаватимуть смажені пиріжки з картоплею, біляші, гарячі обіди, копчену рибу і контрабандну ікру. Продавцям вже зараз треба вчитися торгувати спритніше. У вакуумі швидкість пересування дуже висока, і за пару хвилин, поки гіперпоїзд буде рухатися з Дніпра в Одесу, потрібно встигнути нагодувати всіх пасажирів. Дорожнім музикантам теж доведеться попрацювати. Майбутнє вимагає, щоб їх пісні не були перевантажені словами і інструментальними вставками. Пара акордів, пара слів з лексикону Еллочки Людожерки і мандрівники вже в Києві. Товариші, традиції української дороги повинні бути збережені. Без тормозка з провіантом, без пісні, без бабусі з пиріжками ми нікуди не поїдемо. Нехай хоч Інтерсіті, хоч Гіперлупом, хоч Фальконом UA. Але поки міністр будує маніловські плани в Фейсбуці, нам доведеться їсти варену курку з яйцями і насолоджуватися живою музикою в застарілих тепловозах і електричках на швидкості 60 км на годину. Молодість та здоров'я. Народний депутат, власник колекції найпрестижніших державних нагород, доктор юридичних наук, член Академії педагогічних наук, двічі кавалер Сергій Васильович Ківалов подає приклад здорового способу життя для молоді та студентства. Роздягнувшись до трусів морозний день, товариш Ківалов професійно демонструє власне загартування і ділиться секретами моржування. Особливо корисно зануритися в крижану морську воду після банного пара. Різниця температур якнайкраще загартовує організм людини. Не кваплячись, не поспішаючи, товариш Ківалов виходить з парної і обережно, напівзігнутих ногах, адже можна легко послизнутися, направляється до моря. Занурившись по шию в рідкий лід, досвідчений морж кілька разів пірнає з головою і тільки після цього виходить на берег. Ще один спосіб гарту Сергія Ківалова – розтирання снігом. Сніг здорово тонізує, а швидкісні масажні рухи розганяють кров, що сприяє наповненню клітин всього тіла життєво необхідним киснем. Товариші, будьте як Сергій Ківалов. Будьте краще за нього. Ходіть в лазню, регулярно поринайте в холодну морську воду, розтирайтеся снігом, приймайте контрастний душ і живіть наповну. І тоді кожен з вас зможе двічі заслужити титул кавалера, написати кілька сотень наукових робіт і бути депутатом п'яти скликань. Всього вам найкращого. До нових зустрічей на каналі Академія, дорогі
земляки.